cold. Very cold. Yes. Мене частенько буліли за це однолітки, але я не засмучувався. Я знаю, що мій батько не винен в цьому точно. Іноді, коли я один в кімнаті, я дуже засмучуюсь. Люди вводять в Google моє прізвище, і вони бачать в першу чергу інформацію не про мене, а про мого батька. О, так, дуже подобається. Дуже-дуже щасливий, але зараз, якщо чесно, не дуже. Щодо мене, як гравця, я взагалі нічого не знав про цю ситуацію. Я був просто в шоці. Ми поїхали до Туреччини, у нас були збори з командою, все було добре, а по факту ось так. Як ти себе почуваєш зараз? Знаю, що у тебе була травма. Як твоє коліно? Воно значно краще. Ми зараз на тайському масажі. Ти був тут раніше? Ні, це вперше, але мені дуже подобається. Ти народився у С'єра-Леоне. Що ти можеш сказати про свою країну? Знаю, що вона не дуже заможня, навіть, скоріше, бідна. Знаю, що більшість людей говорять так про С'єра-Леоне. Не розумію, чого. В С'єра-Леоне дуже багато діамантів і іншого. Мені здається, що влада має поліпшити економіку за рахунок природних ресурсів. Мені здається, що цього дуже багато в країні. Просто урядовці не можуть правильно цим скористатися. Це дуже гарна, затишна країна. Як ти можеш описати своє дитинство? Чи було воно щасливим? Було трішки складно, бо я ріс, аби стати футболістом, як батько. Я завжди шукав можливостей, аби мене помітили. Мій батько знайшов в мені потенціал і відправив до аматорської команди, аби була практика. А коли ти почав грати в цій команді? У віці 7-8 років, коли я переїхав до Бельгії. Коли ти переїхав до Бельгії, ти там грав зі своїми однолітками чи вже в команді? Я грав з командою, я був там найвищим. Мене частенько буліли за це однолітки, але я не засмучувався, бо міг за гру забити 4-5 м'ячів. А потім йшов додому і казав: «Тато, я хочу змінити позицію, це занадто просто для мене». А батько тільки сміявся. Твій батько також футболіст. Як він вплинув на твоє дитинство? Як всі батьки, він надавав мені багато порад і допомагав в моїй кар'єрі. Так, всі знають тебе як Ібрагім Джуніор. Так, а він Ібрагім, старший. Взагалі, це як мрія збулася для родини, що і батько, і син футболісти. Це гордість. Але знаю, що у вас трапився один неприємний інцидент, коли твого батька відсторонили від футболу за договірні матчі. Якщо чесно, я взагалі нічого не знаю про це. Окрім одного, я знаю, що мій батько не винен в цьому точно, бо я знаю, він ніколи не міг такого зробити. Куди б він не пішов, за яку б команду він не грав, він завжди топ. Я не знаю, чому вони нав'язали це моєму батькові. Як ця ситуація вплинула на тебе? Та майже ніяк, я ж нічого не робив. Я роблю свою справу, він робить свою, у нас різні кар'єри. Я був дуже нещасливим, коли дізнався про мого батька. Іноді, коли я один в кімнаті, я дуже засмучуюсь. Люди вводять в Google моє прізвище, і вони бачать в першу чергу інформацію не про мене, а про мого батька. Сподіваюся, скоро все зміниться. Які поради ти отримав від свого батька? Батьки бажають завжди лише добра, і навіть якщо вони дещо суворі. Мій батько завжди говорив, де я маю бути, що я маю робити. Завдяки йому я завжди дивився футбол. Я завжди був сфокусований на футболі. Звісно, він робив для мене все це, аби я досяг чогось. Каже: «Дивись, як грають Дрогба, Лукаку, ти маєш бути схожим на них. Бачиш, як вони бігають та переміщуються по полю? Що роблять?» Ти не проти, якщо я вікно відкрию? Окей. No problem. Так, давай всі вікна. Мені дуже спекотно. Нормально себе почуваєш? О, так, дуже подобається. Ти був дуже щасливий, коли тебе запросили в Динамо. Дуже-дуже щасливий, але зараз, якщо чесно, не дуже. Твій агент Дмитро Селюк. Як він на тебе вийшов та взагалі як він тебе знайшов? Він продивився дуже багато відео про мене. Залиште його живим, будь ласка. Вау!
Так ось, про Дмитра Селюка. Він же агент Яя Туре. Так, він подивився багато відео про мене, коли я грав за збірну. Також він спілкувався з моїм батьком. І він вирішив спробувати варіант трансферу з Динамо. І, звісно, я був дуже щасливим приїхати до Динамо. В С'єра-Леоне чи в Бельгії хтось говорить про Динамо? Всі знають, що це велика команда, і всі кажуть, вау, Ібрагім Джуніор поїхав до Динамо. Всі мене вітали, і я був дуже щасливим. Чи була в тебе розмова з Ігорем Суркісом? Особисто з ним я ще не говорив, але я хотів би. Ми тільки зустрілися всі разом, і він спілкувався із командою. Які твої перші враження про команду? Гарна команда, гарні гравці, гарні люди. Завжди складно переходити в більш сильну команду, бо в тебе завжди є конкуренція за позицію. Мені пощастило, бо на моєму місці нападники всі дуже дружелюбні. Ти маєш на увазі Назарія Русина? Так, Русін і Соль, ми встигли поговорити з ними, вони класні хлопці. Взагалі відчуваєш конкуренцію? Конкуренцію на полі так, але ми не можемо бути ворогами, бо ми граємо на одній позиції. Але, звичайно, коли ми у грі, ми боремося за позицію. Тим не менше, так, ми ходимо їсти разом, вони допомагають, мені порадою. Може, в тебе вже з'явилися друзі в Динамо? Кадірі, ми проводимо з ним більше часу, тому що наші кімнати поруч, тому ми багато спілкуємося та відпочиваємо. А головний тренер Динамо Олексій Михайличенко, що може сказати про нього? Звісно, ти не так багато часу в команді, але все одно в тебе вже є якісь враження про нього. Він класний хлопець. Коли я говорив з ним, мені здалося, що він дуже дружелюбний. Він мій тренер, я не можу говорити так про нього, але якщо я б його зустрів десь, я б точно сказав, що він крутий. На тренуваннях він хоче допомогти мені. Я дуже щасливий, що він вірить в мене. Тому я робитиму все, що від мене залежить. Я дуже вдячний за те, що він дав мені шанс провести гру в Туреччині. Я оформив дубль. Ти сильно зрадів тоді? Так, я був дуже щасливий до того, поки мене не травмували. Як так вийшло? Я хотів пробити, а футболіст був позаду. Він спіткнувся. До цього йшов дощ, і поле було вологе. Моя нога підвернулася. Я не міг рухати лівою ногою взагалі. Я так засмутився, бо подумав, що вибув надовго. Але після 2-3 днів зі мною все було гаразд. Я знаю себе, у мене дуже гарне здоров'я і сильне тіло і кістки. Для мене було б великою проблемою, якби я зазнав серйозного ушкодження. Я дуже швидко відновлююсь. Це дуже класно, що ти швидко відновишся, але є ще одна ситуація, через яку ти можеш не грати. Динамо – це третій клуб, за який ти гратимеш в цьому сезоні, що не дозволено УЄФА. Щодо мене як гравця, я взагалі нічого не знав про цю ситуацію. Я дізнався про це від батька, який зателефонував мені, а я спитав у нього, як це можливо. Він каже, це закон ФІФА, що ти не можеш змінити три клуби. Але як, якщо я був без клубу? Наскільки мені відомо, Селюк сказав, що в Динамо знали про цю ситуацію, але вони здійснили цей трансфер, тому що тобі потрібен був час для акліматизації. Що ти будеш робити ось ці півроку? Я дуже сподіваюся, що юристи Динамо подбають про це. Я вірю, що все завершиться добре. Я дуже хочу грати за Динамо. Я хочу показати, що прийшов новий Ібра до команди. Сподіваюся, що вдасться зіграти раніше травня. Що ти відчув, коли побачив цю інформацію? Я був просто у шоці. Ми поїхали до Туреччини, у нас були збори з командою, все було добре, по факту ось так. Коли на зборах була гра Динамо Кайрат, читала, що ти сподобався скаутам Кайрату. Серйозно? Ти перший, хто мені сказав про це. Можливо, у клубі знали, але я особисто ні. Можливо, через те, що вони не хотіли мені забивати голову цим, я маю бути сконцентрованим лише на Динамо. Ну добре, якщо б гіпотетично уявити, ти б прийшов в Кайрат? Наскільки я знаю, на Казахстан не поширюється ця умова ФІФА. Не знаю, я не хочу. Я хочу бути лише в Динамо. Це єдине, чим я живу зараз. Ти живеш на базі? Так, але зараз шукаю квартиру. Де твій дім взагалі? В С'єра-Леоне чи в Бельгії? Мій батько живе в Лондоні з моїми братами та сестрами. Мої бабуся та мама живуть в С'єра-Леоне, а мої тітка та дядько живуть в Бельгії. Ось так і живу, на три будинки. Ти лоукостами літаєш? Що-що? Ну, знаєш, зараз є дуже дешеві рейси до Лондона з Києва, вони коштують в районі 10 євро. Серйозно? Не чув про таке, але посилання скинеш. Ти мрієш грати за національну збірну Бельгії?
Так, я грав за молодіжку, але, звісно, хотів би і за головну команду. Для цього мені потрібно більше часу і більше ігрової практики. Сподіваюся, завдяки «Динамо» це вдасться. Мене помітять і запросять. А якщо не вдасться з Бельгією, за С'єра-Леоне, підеш виступати? Так, звісно, я тоді скажу, будь ласка, дозвольте мені пограти за мою рідну країну. Знаю, що у тебе є дівчина, і вона живе в Голландії. Як? Як ти дізналася про це? Ну, послухаєш, дівчина, мені не питання подивитися твої лайки, коментарі та підписників, аби зрозуміти все про тебе. Ну, ладно, просто гарно підготувалася до інтерв'ю. Вау. Як ти з нею спілкуєшся? Оскільки вона не в Україні, вона взагалі не нервує, бо в нас дуже багато красивих дівчат. Так, мене багато хто лякав тим, що тут на кожному кроці красуні, та я і сам бачу. Але все буде добре, я її дуже кохаю, не хочу, аби вона нервувала. Ну дивись, ми з тобою зараз на масажі, як вона може не нервувати? Це нормально, кожен би ревнував, але я її кохаю, все буде добре. Я обожнюю взуття, але більше за все – парфюм. Обливаюся з ніг до голови. Коли я приходжу в будь-який магазин, я хочу скупити там все взуття. І сьогодні я збираюся гарно витрататись. Може, ти мені в цьому допоможеш? Ти взагалі багато витрачаєш в магазинах? Скоріше, мало. Я не витрачаю так багато грошей, як це роблять інші футболісти. Я не так часто ходжу по магазинах, але коли зайшов, то купую багато. Ой, я теж так роблю, а потім думаю, навіщо? Це можна сказати, знаєш, як нафіга. Нафіга. Нафіга? Ясно, нафіга.